Сусідню федерацію вдарили, так би мовити, у саме серце. На Курщині дрони атакували спиртзавод. А у російському Приморії горіло унікальне судно, яке вважалося гордістю в Російській Федерації. Є загиблий та постраждалі. До деталей пожежі перейдемо вже за мить. Ви ж не забудьте підписатися та поставити вподобайку каналу «Сейчас». Отже, вночі БПЛА атакували село Гуйво на Курщині. Як стверджується у дописі губернатора Романа Старовойта, з безпілотника скинули вибухівку на територію колишнього спиртзаводу. Буцімто зараз це підприємство не функціонує. Одразу після того, як вибухова посилка надійшла повітряною поштою, на місці виникла пожежа. Однак на даний момент відомо, що займання вже ліквідоване. За даними чинуші, постраждалих внаслідок атаки нібито немає. У Білгороді традиційно спокою не чекати. З вечора бахкало і грюкало по всій окрузі. Зокрема, у самому обласному центрі Білгороді та Білгородському районі, а ще й у Грайворонському міському окрузі, було оголошено ракетну небезпеку. Тут теж не без наслідків нічних пригод. Дрон «Камікадзе» уперіщив по молоковозу на ділянці траси між селами Старий Хутір та Бірюч Валуського міськокругу. Внаслідок вибуху водій не постраждав. У транспортного засобу пошкоджено цистерну. У цьому ви можете переконатися, передивившись ці фотодокази від очевидців. Нагадаю, саме Білгородщина, за даними ноунейм-експертів, минулого тижня феєрично увійшла до п'ятірки найкращих міст за рівнем життя у Російській Федерації. Так от чомусь жителі цього от раю на землі масово тікають з цього оазису. Вже майже 10 тисяч білгородських дітей виїхали за межі області. Причини зрозумілі – обстріли, атаки та вибухи. Як зазначив губернатор В'ячеслав Гладков, потреба у відправленні дітей до інших регіонів все ще залишається. Руководителями Псковської, Івановської, Костромської, а також Республіки Башкирія, со всеми руководителями проговорил лично и начинаем готовить наших детей к отправке в эти регионы. Сусідній Брянськ навряд чи перехопить звання найкомфортнішого міста, хіба що для прильотів. Далі цитуватиму вечірній звіт від локального царька Олександра Багамаза. Ще один безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Суземського району силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає, оперативні та екстрені служби працюють на місці. Крапка. Але ж диму без вогню не буває. Велика ватра здійнялася у російському Краснодарі. За даними російських ЗМІ, в районі четвертої ночі і аж до світанку палало у селищі Індустріальному, де згоріло кілька складів та ангарів з виробництва взуття. В Індустріальному склад горить. Блин, вот эти склады прям тоже рядом. Если, конечно, это полыхнет, это будет жесть. Одначе, ця історія – ніщо у порівнянні з масштабною пожежою на ворожому судні «Катерина Велика» у Приморі, а саме у Владивостоці. Одразу наведу відомості про те, що це за чудо Росфлоту. Борт проекту IBSV-10022AH – зразок кораблебудування, аналогів которому нет. Це єдине у світі багатофункціональне судно постачання льодового класу, яке може доставляти вантажі з арктичних широт. Цей корабель зійшов з верфі лише 3 роки тому, і, як заявили в прес-службі Далекосхідної транспортної прокуратури РФ, займання на кораблі сталося сьогодні вночі, і пожежа була ліквідована. Плавзасіб перебував на техобслуговуванні у центрі судноремонту «Дальзавод». Згідно з уточненими даними, площа займання – близько 50 квадратних метрів. У російському відомстві кажуть про одного загиблого та ще 3 осіб, які з пораненнями були доставлені до лікарні. Що стало причиною горіння, наразі точно невідомо. Всі обставини події з'ясовуються. Можливо, у вас є свої версії або ж припущення того, що там трапилося на Росії. Тоді ж залишайте їх у коментарях. Ми радо все перечитаємо, передивимося. Нам, направду, дуже цікаво. Залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас». Обіцяємо далі більше цікавого. Ну і, звісно ж, аби це не пропустити, натискайте на дзвіночок і будьте з нами. У Воронежі наполохані. Сигнал тривоги лунав кілька годин, але злякалися через горілу суху траву. У Білгороді все стабільно, в місті та області вже не підраховують збите.
Регіон страждає від великих руйнувань. Підтягується і Брянськ. А поки на місцях підраховують бавовну, під Москвою знову сталася стрілянина. Невже новий теракт? Більше про це у випуску на каналі «Сейчас». Відлуння ранкової бавовни докотилося аж увечері 7 квітня до Воронежа. В регіоні опів на п'яту оголосили небезпеку атаки безпілотників. Згодом з'явилися кадри, як горить у полі в мікрорайоні Черемушки. Правда, чому загорілося, не повідомляється. Проте площа займання та диму була достатньою, та через годину був відбій тривоги. Плавно переходимо до горе-знайомого Білгорода. Всеред день над регіоном збили один БПЛА. Про це звітує Міноборони країни-агресорки. Та то лише був початок. Після 15.00 в місті та області була оголошена ракетна небезпека. І справді було чому. Вже о 4-й годині над головним містом регіону повно диму. Виявилось, що це була так звана робота ППО. У результаті настрілялися над районом по 4 БПЛА і стверджують, що їх нібито збили. Ну, а тепер уважно подивіться, що пише губернатор області В'ячеслав Гладков. В результаті відбиття повітряної атаки є одна загибла і одна постраждала жінка. Тобто місцеві ставленики Москви прямим текстом визнають, що вбивають своїх громадян роботою власної ПВО. Якісна робота оборонців із повітря, ну, нічого тут і не скажеш. Щодо інших їхніх результатів відбиття атаки. У селі Шагарівка уламки потрапили в автомобіль, в якому знаходилася родина із 6 осіб. Загинула дівчина, від отриманих ран померла на місці. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма із відкритою раною голови та осколкове поранення правої ключиці. Ще один потерпілий, 18-річний хлопець, за попередніми даними, має закриту черепно-мозкову травму. Двоє дітей із аналогічними ушкодженнями та струсами головного мозку доставлені до лікарні. Та це була не остання миттєвість сезону хлопків. Кілька годин тому над Білгородом знову чули детонації. І лише після таких голосних звуків, за традицією, там увімкнули повітряну тривогу. Після чого у південно-західній частині міста щось задимілося, а в Разумном, що неподалік, люди сиділи без світла. В кінці робочого дня Міноборони терористів підбивало підсумки. Там кажуть, своєю збивалкою нібито знищили 12 дронів над цим регіоном. Трошки не такі позитивні звіти у губернатора Гладкова. Той порахував, що за останню добу пошкоджено або зруйновано 242 квартири, ще 19 домогосподарств. І це не все зі списку. Ось такі вони – біатлоністи російської ППО. Весело було на Брянщині, там, імовірно, вдалося збити один безпілотник в Туземському районі. Постраждалих та руйнувань переконують, що немає. Проте оперативники чогось побігли на місце падіння. Пригоди невідомих літальних апаратів продовжилися в іншому населеному пункті – в Курковичах Стародубського району. Тут виправдалися, знищенням не вдалося, бо у людей зникло світло. Тож, чекаємо на фото підтвердження цього. Можливо, навіть будуть і відео. Ну, а в Підмосков'ї тим часом досі гонитва за терористами. Там шукають причетних до стрільби в Крокус-Сіті-Холі. Спершу оголосили план «Сирена», піднявши частину правоохоронців. Нібито десь знайшли таки причетних. Як виявилося, під столицею група осіб напала на 3 поліцаїв в Ногінському районі. Один службовець загинув, а нападники змогли втекти. Деякі російські телеграм-канали повідомили, що все ж був оголошений план перехоплення. Але суті це не змінює. Дізнаємося найближчим часом, чи вдасться затримати причетних до замаху. Тож, скільки необхідно, аби російські правоохоронці таки докопалися до суті і з'ясували, хто причетний до теракту в Крокус-Сіті-Холі? Напишіть, будь ласка, свої варіанти внизу. А поки наполягаю подивитися нашу розмову з експертами, де мої колеги розбиралися, якими новітніми дронами зараз нищать військову інфраструктуру у Російській Федерації. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку і залишайте, будь ласка, коментар під цим роликом. Не пропустіть далі, дивимось разом.